Сполучені Штати готові, Європейський Союз ні. Отут є момент такий, розумієте, Європейський Союз більше, наприклад, пов'язаний з Китаєм, ніж США, але США не буде йти на запровадження конкретних санкцій з однієї простої причини. Тому що в Китаї прекрасно розуміють, що ці санкції надзвичайно болісно вдарять по економіці Китаю. Дивіться, китайська економіка на сьогоднішній день, вона в стагнації. Вона не падає, але й вона не розвивається. В них колосальна криза на ринку нерухомості. Величезні просто площі недобудов стоять, і одна з найбільших компаній, яка займається будівництвом в Китаї, має на сьогоднішній день боргів на 300 мільярдів доларів. 300 мільярдів. І зрозуміло, що якщо запровадити якісь там санкції фінансового, наприклад, плану, то ринок взагалі Китаю рухне. Тому Сполученим Штатам не треба ці санкції запроваджувати. Їм треба обережно підштовхувати, робити певний натяк. А Китай буде реагувати.